Сьогодні 9-та річниця звільнення Краматорська, Слов'янська, Костянтинівки та Дружківки від російської окупації, хоча тоді вона була прикрита начебто сепаратистами, але ми з вами прекрасно знаємо, хто за цими сепаратистами стояв. Однак росіяни не залишають в спокої ці міста і до сьогодні. І зараз з нами на зв'язку начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павле, я вас вітаю. Вітаю вас, Ян. Ясно, що ворог ставить перед собою мету захопити усю Донецьку область і знову окупувати і Слов'янськ, і Краматорськ, і Костянтинівку, і Дружківку. Які у них перспективи, на вашу думку? Які б вони не малювали собі перспективи, ми робимо все, я навіть скажу впевнено, але це не буде самовпевнено, що ворог не пройде і ці міста вже 9-ту річницю звільнення від такої короткострокової окупації відмічають. Але так буде і назавжди. Я сьогодні, коли проводились короткі заходи, коли ми згадували бійців і добровольців, які віддали своє життя за визволення вказаних 4 міст півночі Донеччини, я чітко сказав, що наше суспільство настільки консолідовано і розуміє, куди рухатись далі і що необхідно робити. Так ось зараз і наші потужні збройні сили, яких ще в 2014 році не було з такою потужністю, а давайте відверто говорити, вони тільки проходили процес формування і становлення. Зараз і суспільство, і збройні сили розуміють, що наша мета – це звільнення всієї території Донецької області і інших тимчасово окупованих територій України. І після цього отримати вихід на адміністративні кордони України і, відповідно, наша перемога і закріплення на наших кордонів і підтвердження вже де-факто нашого суверенітету. Тому мова про те, що це може повторитись. І виходячи з тими заходами, які вживаються і по обороні вказаних міст, і по тому, як розгорнута взаємодія між військовою владою, військовим керівництвом, військовим командуванням, про це навіть не може вестись і мови. І ми все робимо і налаштовані, повторюсь, для звільнення всієї території Донецької області. Вірю, що обов'язково так і станеться. Але зараз яка ситуація, як у вас минає день щодо кількості обстрілів і ворожих атак? День не минає спокійно. Лінія фронту і там, де йдуть найзапекліші бої під постійними обстрілами, бойові дії найбільш активні і з наступальним позитивним характером мають на Бахмутському напрямку. Ворог намагається розвити успіх, який йому не вдається досягнути навіть найменших цілей на Лиманському напрямку. І Мар'їнський напрямок також є дуже гарячим. При цьому обстріли і ведуться по відносно віддаленим громадам і ті, які дотичні до громад з наближеними з лінією фронту. Костянтинівка сьогодні була обстріляна, сьогодні було здійснено 2 авіаційних удари саме із застосуванням авіаційних бомб по турецькій військовій адміністрації, по турецькій громаді, і південь області зазнавав обстрілів. І обстріляна була із систем реактивних систем залпового вогню, з артилерії і авіаудари наносились по Авдіївці, де зранку сьогодні є одна особа, яка отримала поранення. Тому ситуація для Донеччини, на жаль, є відносно стала по обстрілам, а позитивною тенденцією по наступальним діям, але це буде коментувати вже відповідно військове командування і спікери Міністерства оборони визначені для того, щоб не було неправильного тлумачення інформації і її викривлення відповідно. Вчора ввечері ми дивилися кадри того, як у росіян в Макіївці у прямому сенсі слова підгорає, так, злетів в повітря цей їхній склад із боєприпасами. Що вам відомо про взагалі настрої ворога у Донецьку, у Луганську? Які вони там собі плани на майбутнє малюють? Ви знаєте, їх як то підтримуюча терапія така, вона у них єдина, це пропаганда, і їх максимально мозок промитий, тих, хто там проживає, максимально
тримають в такому вакуумі інформації з боку українських ЗМІ, з боку об'єктивних ЗМІ, навіть якщо вони є і на території Російської Федерації, хоч таких дуже мало. І в основному йде прокачка інформацією пропагандистського характеру з боку Російської Федерації, що ми закріплені, ми перемагаємо, ми там палимо танки, українські танки європейських західних партнерів і Сполучених Штатів Америки, але ж ми розуміємо, що це все є маячнею. А які настрої? Воювати ніхто, навіть ті, хто лишились, а їх лишилась дуже невелика кількість. Іти ніхто не має бажання, це перше. Друге, вони розуміють, що щось іде не так по лінії фронту, тому що немає навіть з їх пропагандою заяв вагнерівців, які були і випарились, і просто знищені в своїй більшості. Немає заяв, що захоплений Бахмут, а зараз же заяви такі робити не зовсім і їм хочеться, тому що розуміють, які перспективи. Я про них не хочу забігати наперед казати, але мені, розуміючи, як рухається лінія фронту, такі перспективи їх в лапках зрозумілі. Тому час покаже, як все це буде. Ну, але генерал Сирський чітко сказав, що Бахмут буде звільнений. Ми в це віримо. І навіть по в цей інформаційний вакуум, який росіяни накрили частину Донецької, Луганської областей, ця інформація теж дійде. Дякую вам дуже за те, що були сьогодні. Це Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Після буквально коротесенької паузи випуск новини.